Поєднати приємне з корисним вирішили в Японії. Там, в Токіо, відвідувачам громадської лазні читають лекції прямо під час водних процедур. Керівництво зважилося на такий крок, аби привабити нових молодших клієнтів. Коштують такі курси лише 4 долари, фіксованих тем немає, все залежить від вчителя, а викладати може будь-хто. Ініціатори акції вважають, без одягу люди рівні, тож здатні швидше долати бар'єри у спілкуванні.